Перше, що до кінця навчального року треба зробити, це забезпечити доступ до навчальних матеріалів будь-якими засобами комунікації всіх учнів, щоб всі учні до кінця навчального року отримали змогу продовжити своє навчання і логічно завершити навчання у тому класі, в якому вони знаходяться. Вчителі, проводячи дистанційне навчання, ведуть або електронний журнал на платформі «Нові знання», як це у нас є доступ з курсу «Школа», або в інших способах, в інший спосіб ведуть ці реєстрацію цих поточних оцінок. Підсумкові контрольні роботи, як сказала Оксана Володимирівна, будуть проведені за гнучним графіком, який складе керівництво закладу освіти. Тому що діти в різних класах повинні знати, в який день вони беруть участь у цій контрольній роботі. Контрольна робота може бути у вигляді тестів, у вигляді написання проєктів, у вигляді есе. Тобто різноманітне, це вже вчитель визначає сам. Підсумкове оцінювання, те, що завершує наш навчальний рік. Ну, перший семестр був виставлений, оцінки були виставлені, і тому за перший семестр підсумкове оцінювання вже є. В другому семестрі до 12 березня були поточні оцінки, тематичні оцінки, а після 12 березня, у березні після оголошення карантину, то йдуть або поточні оцінки у записах вчителів, електронному журналі, але якщо немає такої змоги, то даються тематичні якісь тести або тематичні контрольні роботи, і ці тематичні фіксуються вчителем, які потім будуть переставлені у класний журнал. І семестрова оцінка за другий семестр буде виставлена на основі поточних оцінок до 12 березня та тематичних оцінок під час карантину. На основі цих двох оцінок першого семестру і другого семестру буде виставлена річна оцінка. Згідно з наказом Міністерства освіти, державна підсумкова атестація для учнів 4 і 9 класів відмінена. Тому у свідоцтвах про здобуття початкової або базової загальної середньої освіти напроти ДПА буде стояти звільнена. Це те, що стосується цього.